хочу. Ну, тепер говоримо про прекрасне. Я не кажу про бійку в українському парламенті. Про неї ми поговоримо в громадське про головне із народними депутатами, які прийдуть до нас після 9-ї години вечора. Ми будемо говорити про українську класику, про українське кіно. Ну, не тільки класичне, а сучасне теж. З нами у студії директор центру Олександра Довженка, Іван Козленко. Людина, яка робить це українське кіно, яке десь там пилиться в архівах, ближчим до нас з вами. Скажіть, який цей масштаб оцих скарбів, які десь там лежать, справді, я певен, припадають там шарами пилу, і до яких дуже складно дістатися. І наскільки багато цього всього? Ну, власне, скарби у нас і лежать. Тобто центр Довженка – це кіноархів, в якому зберігається основний фонд українського художнього, анімаційного і документального кіно. У нас 4 тисячі найменувань фільмів. 4 тисячі? І щоразу поповнюються. Але доволі великий обсяг фільмів досі зберігається в Москві, оскільки силоміць фільми були вивезені з України в 1938 році, повний фільмофонд. І потім щороку він вивозився і зберігається нині в Госфільмофонді. Відповідно, всі фільми від 20-х років, десь до 50-х, більшість їх зберігається в Росії, і ми потрошку пробуємо з горем пополам їх звідти викупляти. Ну, і викупляти, тобто просто купувати? Так, да, нам доводиться їх купувати, тому що, власне кажучи, вони зберіглися на негативних плівках, на оригінальних плівках, і, безумовно, ми можемо купити тільки копії. Було питання про повернення національних фільмофондів в Національній Республіці, коли вони отримали незалежність, і лише Естонія змогла забрати свої фільми в Росії, жодна інша республіка не змогла цього зробити. А які аргументи, чому вони кажуть ні? Ну, вони вважаються радянським надбанням, Росія як спадкоємець, правонаступник Радянського Союзу. Вони не вважають себе власниками прав на фільм, але вони власники прав на фізичне на майно, на цю конкретну плівку. От тому... А враховуючи, що іншої такої плівки немає, абсолютно, то відповідно да. Будь ласка, робіть копію, так, фільм ваш на будь-якому носії, робіть копію, але цю копію ви маєте купити. А скільки це коштує? Ну, копія коштує 35-мм, десь 2000 доларів одна. Тобто за кожен фільм, який ми хочемо повернути з Росії до України, ми маємо заплатити 2000 доларів? Так, ми робили таке дослідження, скільки ж фільмів в Росії зберігається, яких в Україні не зберіглося, це близько 800 одиниць. Тобто це співставно, звичайно, з нашим масштабом, з нашого фільмофонду цифра, але, в принципі, є можливість повністю фільмофонд в Росії викупити і докомплектувати повністю український фільмофонд. Тут ви поступово викачуєте ці фільми якби, до нас? Якби держава цим опікувалася серйозно, вона могла б це зробити за рік, це не питання. А доводиться, ми можемо купити максимум 20 фільмів в рік, і то по програмі реставрації. Просто так ми фільми не купуємо, бо на це немає фінансування державного. Ага, так, 20 фільмів, я всі цифри для себе записую, хай буде. Скажіть, будь ласка, але ну, мало дістати, звичайно, мені б дуже хотілося, щоб в Україні зберігалися там всі здобутки українського кіно, повний, максимально повний, наскільки це можливо, архів, але з іншого боку, мені так само хотілося б просто як глядачеві цих фільмів, ці фільми бачити, і так само хотілося, щоб там українські студенти, які вивчають кінематограф, могли до цього дістатися, просто люди, які вирішили, от я хочу побачити українське кіно, якого я не знаю. Таке от архівне, справжнє, трушне, до якого взагалі раніше доступу не було. Ну, по-перше, ми відкритий архів, до нас можна прийти, подивитися і в переглядовій залі, якщо він не цифрований, то може подивитися на комп'ютері. Ми не архів, є в Україні ще один архів пшеничного, документального кіно. Це абсолютно кагибійська така установа, в якій нічого не можна отримати. І, ну, в смислі, можна щось купити і так далі, але, в принципі, це абсолютно інший формат. Це не є кіноархів класичний. До нас можна прийти, і у нас є ціла серія івентів, в рамках яких ми показуємо фільми, зокрема, «Коло Дзигі» – це великий серійний проект. Кілька разів на рік ми показуємо реставровані копії українських кіноавангардних шедеврів 20-х років в супроводі сучасної музики. Це проект перехідний. Також є проект, який називається «Великі короткі метри», де ми показуємо дебюти українських режисерів, класиків – Балаяна, Параджанова,
Муратових і Олександра, і Кіри. І от ми закінчили в цьому році показувати 70-ті, минулого ми показали 60-ті роки. Це фільми, які зберігаються в інституті Карпенка-Карого. Це дебютні роботи цих режисерів, яким по 50, по 60 років вони лежали там. І ми їх зараз оцифрували, і є можливість їх побачити. І от в рамках наших проєктів ми можемо показувати. Але, звичайно, наше бажання створити на базі центру Сінематеку з кількома залами, власне, кінозал, для того, щоб була можливість регулярно показувати фільми, не тільки архівні, але, можливо, і артхаусні, прокатні. Але хто ваша аудиторія? Хто ці люди, які приходять дивитися класичне українське кіно? Ну, у нас, багато, ось це теж дуже цікаво. Як не парадоксально, це молодь. Ми робили такий аналіз фейсбукової нашої аудиторії. Це люди до 32 років здебільшого. Це молодь також тому, що наше завдання – показати фільми не в тому якби консервативному, законсервованому вигляді, в якому вони є, в класичному. Ми завжди їх опрацьовуємо якимось новим способом. Якщо це німе кіно, то завжди пишеться нова сучасна музика. Якщо це класичне кіно, там 50-х, 60-х, робляться тематичні підбірки або освітні проекти. У нас є проект «Культурфільм», в рамках якого показуються фільми. І паралельно йдуть лекції іноземних, здебільшого, кінознавців, які абсолютно в новому ракурсі подаються і кінематограф не в радянському або пострадянському, як ми звикли, а вписуючи його в загальноєвропейські тенденції. Да, але загалом, насправді, там, промотувати якийсь сучасний фільм, ну, зрозуміло, там, пафосний тізер, реклама, білборди і так далі, ну, там схема наїжджена, досвіду величезна кількість. Але як промотувати класику? Як промотувати ті фільми, які там довгий час були забуті, або їх знають всі, але сприймають як такий просто от, от є прекрасна картина, вона десь там лежить, ну і лежить. Як зробити так, щоб ці фільми знову оживали? Ну, їх треба занурити в сучасний контекст. Їм треба дати повністю нову форму і показати, що це фільми, які певним чином вплинули або на сучасну культуру, або на розвиток української історії української культури, як це було з фільмами 20-х років. Тому що Україна в 20-ті роки створила, не будучи державною націю, створила такий потужний кінематограф авангардний, якого не створили багато країн Східної Європи, незалежних, там Чехія, Польща або щось таке. Український кінематограф 20-х років – це неймовірно потужний бренд, я би навіть сказав, навколо якого обертаються такі речі, як український авангард, конструктивізм, футуризм. Всі ці явища, які ми вписуємо в поняття розстрільного відродження, і на яких, на жаль, не базується сучасна українська гуманітарна концепція. От якби сучасна гуманітарна політика базувалась на цих речах, а саме ці речі зрозумілі в Європі, тому що європейці побудували свою культуру на модерністичних тенденціях, не на традиціоналістських, на яких українська культура зараз вибудовується. Якби ми робили таким же способом, ми були б зрозумілі всьому світу, а не тільки своїм загумінковим, своїм локальним громадам. Ну, насправді, цей проєкт, там, не знаю, ну, стандартна тема, про яку всі знають, там, Довженко під музику Даха-Браха, це просто дуже круто пішло. Якщо не всі бачили, то всі про це, як мінімум, чули. А зараз з величезним потоком там, політичних подій, події на Сході і так далі, вам вдається все ще триматися на плаву, промотувати і не губитися в цьому потужному інформаційному потоці? Ну, ясно, що ми потерпаємо від цих подій, тому що, скажімо, фінансування заходів в цьому році було втричі меншим, ніж минулого року. Ну, разом з тим ми спромоглися провести і кіноринок, представити Україну на кіноринку в Берліні, на Каннському кінофестивалі, провести серію наших поточних проєктів. Ну, звичайно, складніше, тому що, безумовно, трішки в іншому регістрі зараз свідомість людей працює, їм потрібні якісь такі більш актуальні речі. Тому ми зараз активізуємо, наприклад, документальний формат і зробили DVD-підбірку, яка називається «Щаблі демократії». Це збірка фільмів до кінця 80-х, 90-х років, яка аналізує ті події, цю соціальну динаміку і ті соціальні
соціальні перетворення, які пов'язані були з розпадом Союзу. І ми щось подібне зараз переживаємо. У нас була дуже цікава річ. Ми презентували цю збірку в розпал Ленінапада, і в одному із фільмів якраз була історія Ленінапада 89-90 років. Це ж не вперше в Україні дуже відбувається. Да. І такі збіги, вони формують певний контекст. Є насправді різниця, тобто між тим, що відбувалося тоді, і тоді просто хештегу Ленінапад не було, а зараз ми створили його. Очевидно. Але насправді мені просто дуже цікаво зрозуміти, це ж лише початок насправді. Тобто про українське там кіно класичне говорили такі, як мені завжди видавалося, такі нудні дядьки в великих піджаках. Це були такі лекції для тих людей, які справді дуже тим цікавляться і просто вирішили, що мусять про це дізнатися. Зараз ви повністю зміните формат, тобто я бачив людей, які з вами разом працюють, не схожі на таких, знаєте, академіків, класичних в окулярах, які будуть читати довгі нудні лекції, але насправді нічого не розкажуть. Як, що ви плануєте далі робити? Ви знаєте, таке розшарування на там умовних ботанів, да, і якихось там трансетерів, воно існує власне тільки у нас, тому що весь обсяг культурного досвіду, накопиченого в якійсь національній культурі, він актуалізується, має актуалізуватися в усякому разі за сучасними маркетинговими схемами і технологіями. Це відбувається в BFI, в British Film Institute, в французькій синематеці. Коли там немає академічного якогось знання, це спосіб популяризації. Власне кажучи, центр Довженка кіноархів, основне його завдання зараз – це популяризувати ці скарби не тільки для науковців і академіків, а для звичайних людей, тому що, власне, вони формують там національну свідомість, громадську думку і так далі. І наші подальші кроки – це от інтенсифікація таких процесів по актуалізації цього контенту. Це справді контент, з яким треба працювати. Його треба вписувати в сучасність, його треба повертати. Справа ж в тому, що Україна, якби українці мають соціальну амнезію, ми ж нічого про себе не знаємо насправді. Да? Зараз піди, розкажи там комусь, ну про Довженка, ладно, да? А от Зіга Вєртов, ну це ж напевно не українські режисери, це ж напевно не українські фільми. Українські, безумовно, це фільми. Або там серія забутих режисерів, заборонених, як геніальний Микола Шпиковський. Ми перевідкрили його буквально 2 роки тому. Це просто абсолютно унікальний досвід, коли ми за кордоном показуємо ці фільми, у нас були там стоячі овації в Італії, тому що люди просто не знають, що таке українське кіно. А справа в тому, що Україна, як постколоніальна, а до того колоніальна держава, вона віднікувалася і якби відчужувала певний досвід, який здавався не зовсім українським. Да? Було якесь уявлення про українськість етнографічно, етноцентрично. І все, що не підпадало під це уявлення, воно відтиналося. І в такому кастрованому вигляді ми отримали культуру, коли здобули незалежність, ще і схиблену на якихось псевдосоціальних і соціалістичних категоріях і маніпуляціях. І це, з цим треба працювати. Ми з такою культурою не можемо жити. Ми є сучасні люди, і нам треба дати сучасний продукт. Поки ми не переосмислимо цей досвід культурний, який у нас є, але він штампами догматично представлений у вигляді якихось абсолютно ідіотських концепцій. От поки ці концепції не будуть переписані, і в наше культурне тіло не буде повернути цей контент, але з іншими вже певними наголосами, певними акцентами, до того моменту ми не зможемо побудувати сучасну культуру, яка буде цікава людям, крім нас комусь. А будувати просто на, скажімо, ура-патріотичних або етнічно-сентиментальних якихось емоціях культури – це тупіковий шлях. Ну, не можна весь час плакати. У нас є досягнення, великі досягнення. І культура 20-х років українська – це абсолютно унікальний феномен. Доки це не буде якби усвідомлено чільниками гуманітарної нашої якби політики, то, на жаль, ми матимемо такі от результати, що ми програємо інформаційні війни, ми тепер потерпаємо від реальних воєн. Да? Це все наслідки оцих от лакун і цих недопрацювань з інформацією, яка нехтувалася цілими десятиліттями. Зараз війна почалася не лише реальна фізична війна на Сході, війна почалася і в сфері кінематографу. Там російські фільми зараз почали,
не для всіх далеко російських фільмів і не для всіх на всіх українських каналах ці обмеження чомусь діють, але є ряд російських стрічок, які для показу в Україні заборонили. Як ви до того ставитесь? Це сприяє там зачистці українського культурного простору від низькопробного контенту, відповідно, звільнення простору для чогось здорового і нашого? Чи це просто якась формальна річ, яка насправді ні на що не впливає? На жаль, мені здається, що в значній мірі це оповите якимось там серпанком популізму. Тут російське не значить погане, не в усіх смислах. Да? Заборонено, серед заборонених фільмів є низка справді достойних, якщо не шедеврів, то дуже талановитих фільмів. І якщо ми не визнаємо, що культура – це не тільки національні культури, але це також певні загальногуманістичні там, цінності, да? То в фільмі, який сповідує або пропагує загальногуманістичні цінності, може знятися Охлобистін. Він може бути останнім ідіотом, але це не значить, що фільм, в якому він знявся, поганий. І оце одне розрізнення персонажа і актора, да, персонажа і героя, воно, на жаль, призводить до таких популістичних кроків, коли просто забороняється. Післязавтра ще 20 виступить російських акторів з контроверсійними заявами, і весь російський кінематограф буде заборонений. Но російський кінематограф, так як і український, це також в значній мірі досягнення світової культури. І це нонсенс. Я вважаю, що треба працювати з іншими речами. Треба робити своє кіно, треба наголошувати, що є в Україні свої досягнення, які можуть бути порівняні з російськими або з будь-якими іншими в Європі. Тут же що спрацьовує? Тут спрацьовує комплекс меншовартості, що російське кіно за замовчуванням може впливати на нас в якомусь такому вигляді, як удав на кролика, і ми всі зачаровано будемо дивитися. Ну, багатьох людей є абсолютно критичне ставлення і сприйняття контенту, і давайте просто виховувати аудиторію, і вона сама буде відсіювати собі зерно від полови, і не треба, щоб держава виконувала цензурні функції. Це не є функція держави – цензурувати, що дивитися людині, а що не дивитися. Але коли ми говоримо про українське кіно, яке зараз, здавалось би, піднімається, як би ви цей підйом назвали? Воно все одно продовжує жевріти, поступово піднімається, стрімке зростання. Який рівень, яка інтенсивність підйому цього? Ну, на жаль, з прогнозами цифр в наступному бюджеті на 2015 рік йому не вдасться більше підніматися. В кращому випадку воно завмре на рівні 2014 року. Справді, за останні 3 роки було багато чого зроблено. Це та думка, яку висвітлює своєму відкритому листі голова спілки кінематографістів Тримбач, який каже, що як же ж так, за антинародного режиму кіно субсидіювалося великими коштами, був справді підйом і міжнародний резонанс, а от за патріотичного, значить, проукраїнського режиму ми маємо повне закручування гайок. Це проблема, яка стосується питання, де все-таки економити. Да? Є певні сфери, в яких економія, ну, якби недоречна. Якщо ми опалюємо повітря, да, і 60% тепла виходить за шибки, може, ми там краще будемо економити, ніж на культурі або на кіно. Сьогодні представник Інституту педагогіки Національної академії наук теж щодо них різні думки розходяться, тому що, ну, результати їхньої роботи хотілося б теж бачити, якимось чином, ну, відчути його прояви десь. Але вони апелювали постійно до того, що ось наш бюджет, а подивіться в порівнянні, який бюджет Генеральної прокуратури, яку зараз щодня просто критикують. А який вони бюджет? Відчутно більший. Mm-hmm. Я цифру точно по пам'яті не спробуватиму називати, але там цифри, ну, різних порядків. Ну, ви знаєте, я писав не так давно, може, 2 місяці тому пост, в якому я робив аналіз бюджету Міністерства культури. Я був сам вражений тим бюджетом, тому що там, наприклад, українські цирки, їх, по-перше, безліч. Всі розуміють, звичайно, що тварини дуже голодають, їх треба годувати, але десятки мільйонів, коли
спускається на цирки, постає питання взагалі, а чи вони потрібні в такій кількості, в таких масштабах, коли один цирк, бюджет одного цирка досягає 20 мільйонів, а бюджет Національного кіноархіву, яким є центр Довженка, це 2,6 мільйона. Да? Тобто це абсолютний перекос і розбалансованість бюджетних програм, і про це треба говорити. Держава має з'ясувати для себе пріоритети. Якщо ми розвиваємо цирк, ми будемо жити в державі, ну, якби це буде цирк. От. А якщо ми будемо знімати кіно, то актуальне кіно, документальне кіно, може, ми таким чином зможемо вплинути на реальність. Справді, я вважаю, що з бюджетом творяться дива. Наприклад, бюджет, заявлений бюджет Академії наук більший за бюджет Міністерства культури. Я охоче вірю, що у нас дуже багато академіків, нобелівських лауреатів, напевно, да, які зробили безліч відкриттів в космічній галузі, в інформаційній. Я хотів би на всіх них подивитися і подивитися на всякі відгалуження якоїсь національної сільськогосподарської академії, яка входить в склад Академії наук, да, і подивитися, скільки врожайність нашого зерна в порівнянні з зерном голландським, там, наприклад, або німецьким. Да? Чому ми купуємо квіти за кордоном, якщо у нас є Академія сільського господарства, яка має десятки мільйонів бюджету? Все це речі, які треба якби піднімати, аналізувати. І, на жаль, в галузеві такі дуже спеціальні сфери, громадська думка не проникає, і контроля громадського за ними не відбувається. Тому виходить така от штука, що існують якісь абсолютно унікальні явища, типу там Інституту Поплавського, да, які спускаються десятки мільйонів гривень. Ну так, да, насправді унікальне явище, особливо це інший Інститут Поплавського, так, да, який клон, паралельно так ще існував. А тепер давайте по суті ще такої конкретної події. Якщо когось зацікавило те, про що ми з вами тут говорили, якщо хтось вирішив, що він хоче долучитися до класичного традиційного українського кіно, або ж так само ви займаєтесь промотуванням і сучасного кінематографу теж, він може це зробити просто цієї суботи. Давайте подивимось роличок, я підготував, дамо конкретні координати і час, і ви точніше потім детальніше розповісте, на що людям чекати, якщо вони захотіли туди потрапити. Якщо когось дуже відволікла музика або відеоряд дуже активний, можете повторити координати і пояснити, що відбувається. Ми вирішили зробити таку штуку, якої ми ніколи не робили, якусь підсумкову таку великий захід наприкінці року, який би нам дав можливість в подальшому привернути увагу не тільки до успіхів центру, але також до його проблем. Це буде остання субота року. Так, це буде остання субота. Я тільки зараз замислився, її не можна пропустити. Це буде 27 грудня о 19:00. Ми робимо цей великий проект «Do Nowhere Path», «Film Night». Це конгломерат кількох проєктів, насамперед проєкт «Коло Дзиги», нашого регулярного проєкту, в межах якого ми показуємо українське кіно «Авангард». І в даному випадку будемо показувати фільм Зиги Вертова «11», про Донбас, між іншим, про 11-й рік жовтневої революції в індустріальних регіонах, в супроводі сучасної музики, написаної Антоном Байбаковим.
композитором. І також у нас буде велика музична програма, буде виступати Денис Іванов, це директор артхаус «Трафік» і колишній директор Одеського міжнародного кінофестивалю, ініціатор, великий подвижник українського сучасного кіно, який має зараз свою групу «Люди, звірі, чудеса», і він буде з нею представлений. І також одеська група «Цирк», такий фрік-бенд на чолі з одеським андеграундним музикантом і поетом Сергієм Бакуменком. Ми вирішили все це зробити для того, щоб, по-перше, згуртувати в одному місці всіх наших друзів, які з нами ділили ці всі наші події цього року, і всіх кіношників, які зараз відчувають брак консолідації через те, що втрачені бюджети, люди сильно атомізовані, почуваються затурбованими всіми цими проблемами. І також одна із основних причин – це те, що ми ніколи не проводили заходи на території нашого центру Довженка. Ми завжди проводили їх в інших місцях. Центр Довженка був і залишається, на жаль, в значній мірі такою занедбаною, величезною, колись індустріальною установою. Це великий комплекс восьмиповерховий, колись найбільша, одна з найбільших в Радянському Союзі кінокопіювальних фабрик. 14 тисяч квадратних метрів площ, 8-10-поверхові приміщення. І всі ці приміщення ніколи не використовувалися, ні раціонально, ні ірраціонально. Коли була реструктуризація в 7-му році, були знищені потужності виробничі, і от вони залишилися, ми маємо ці стіни, які навіть отримувати дуже важко, це дуже дорого навіть їх опалити. Да? І ми вирішили, що оскільки ми зараз працюємо над розвитком концепції розвитку центру Довженка, яким він має бути, ми представимо наприкінці січня 2015 року. Перший крок до імплементації цієї концепції – це притягнення аудиторії от конкретно в наше місце і створення на базі цього місця такого creative space, такого креативного простору, хаба кінематографічного, де ми зможемо проводити лекції, робити виставки, де буде започатковано музей кіно, концепція якого була навіть затверджена в 2012 році, але це залишилося якби на нульовому етапі. Но зараз ми своїми силами просто будемо збирати експонати і створювати цей невеличкий поки що музей, таку експозицію, де буде також кінозал і так далі. І для того, щоб представити можливості цього простору, а він унікальний, це справді дуже красивий будинок, 89-го року побудови, унікально конструктивний, такий останній піск радянського архітектурного авангарду. Ми робимо саме там, в цьому, спочатку ми це називали Secret Place, ми не розказували нікому, і створювали таку інтригу, і от сьогодні ми розкрили це місце, і зараз ідуть великі там масштабні у нас зміни по оздобленню цього простору. І в суботу люди зможуть вперше попасти в свята святих українського кіноархіву, туди, куди раніше ніякого доступу не було, і взагалі кінокопіювальна фабрика була режимним об'єктом, вона була закритим об'єктом для відвідання, можуть попасти і побачити приблизно, як це все було. Ми не будемо показувати всі наші виробничі потужності, але от цей простір, унікальний в своєму роді, він буде освоєний в культурний спосіб, туди буде імплементована велика культурна програма от цього вечора. Не пропустіть останню суботу цього року, не витратити її марно, можете витратити на класне українське кіно. Дякую вам за те, що ви робите. Насправді, будемо сподіватися і чекати на ваші подальші проекти. Стежимо за вами уважно. Отже, Іван Козленко, директор центру Олександра Довженка, був з нами у студії.